Вітаю в ефірі новини. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 110 байкерів з Польщі приїхали сьогодні у Хмельницький, аби вшанувати пам'ять репресованих земляків на території колишнього СРСР. Катинський рейд, який стартував 10 серпня у Варшаві, організовують 18-й рік поспіль. Сьогодні вранці учасники рейду провели молебень у Летичеві. У Хмельницькому вони поклали квіти до пам'ятника репресованим. На територію костелу Святої Анни у мікрорайоні Гречани запалили лампади та побували на кладовищі у Шаровечці. А також зустрілися з освітянами, викладачами польської мови у школах Хмельниччини. Далі учасники Катинського рейду вирушать у Тернопільську область. Наш рейд є рейдом пам'яті, рейдом по... Вони відбувають подорож таку по місцях пам'яті, зв'язаних з історією, з тим, як тут відбувалися історичні такі події, зв'язані з Катиню, зв'язані з жертвами комунізму. Для них це є дуже важливо, тому що вони приїжджають, передусім, зустрітися з поляками, які тут проживають. Для місця пам'яті і для споткання з поляками. Ми єстишме так направді таці самі, бо маємо такі самі потреби. Ми є звичайними людьми. Чи це на Білорусі, чи це на Україні, чи це в Росії. Ми є звичайними людьми, ми зустрічаємося з звичайними людьми, в нас ті самі потреби. Тому чи це починається рейд з Білорусі, чи це з України, це залежить, як складається шлях. Приймається все так, як всюди. Бо ми так направді теж є звичайними людьми. Зустрічали учасників Катинського рейду у Хмельницькому близько сотні жителів Хмельниччини. Серед них і наша колега Ірина Аріон. Подробиці вона розповість у вечірніх випусках новин. 29 серпня померла собака, котра отримала 7 куль у мікрорайоні Ракове в Хмельницькому. Про це повідомила волонтер організації «Врятуй життя». Тварина померла дорогою до лікарні. Нагадаю, вночі 27 серпня поліцейські отримали повідомлення. На вулиці Гарнізоні лежить травмована собака. Крім численних переломів, у тварині виявили 7 куль, котрі, ймовірно, були випущені з пневматичної зброї. Сьогодні, в другий день розкопок, що ведуться по вулиці Татарській, 17/1 у Кам'янці-Подільському, знайшли залишки керамічних виробів і дві монетки орієнтовно 17 століття, розповів археолог Ігор Старенький. За його словами, щедрим на знахідки був перший день розкопок. Було виявлено залишки кам'яних конструкцій, фундаментів будівлі за округленими кутами абсидного типу. Причому ця будівля у нас припинила своє існування наприкінці 17-го, початку 18-го століття, адже всередині конструкції, включаючи разом зі сходами, засип всі виявлені матеріали, які датуються серединою другої половини 17-го, початком 18-го, включаючи і період кам'янецького еялету. Зокрема, виявлені фрагменти кавових чашечок. Одну вдалося навіть склеїти, має цілу форму люльки та керамічні вироби, які відносяться до цього часу. Досліджувати територію втраченої історичної забудови по вулиці Татарській, 17/1 у Кам'янці-Подільському, археологи планують 2 місяці. За словами Ігоря Старенького, розкопки вестимуться на ділянці в 175 квадратних метрів. Це другий етап робіт. На 1 червні, за його словами, відкрили фундамент забудови. Додаткові тролейбуси курсуватимуть під час проходження фестивалю «Республіка». Він, нагадаю, проходитиме у Хмельницькому з 31 серпня по 2 вересня. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Усього буде їздити 6 тролейбусів. Вони курсуватимуть від зупинки «Парк Молодіжний» з 22:30 у напрямку мікрорайонів Озерна, Ракове, Гречани та Південно-Західний. У п'ятницю, 31 серпня, вартість проїзду становитиме 6 гривень, 1 і 2 вересня – 10 гривень. До 7 вересня триває прийом робіт на 14-й фотоконкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Конкурс організовано з нагоди Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останні вихідні вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. На конкурс можна подавати до 5 робіт у кожній номінації. У номінацію «Хмельницький фоторепортер» можна подавати роботи, які стосуються безпосередньо міста Хмельницького, його суспільно-побутове життя, ну і люди, які живуть, хмельничани, визначні особи нашого міста. «Ми єдина Україна» – це номінація потрібна для того, щоб показати красу нашої України,
цілісність, суверенітет нашої держави. Ну і дитяча номінація «Мій Хмельницький», в якій беруть участь діти до 17 років, на вільну тему, можна подавати будь-які фотографії. 27 вересня відбудеться офіційна церемонія нагородження переможців фотоконкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» у кожній номінації і відкриття фотовиставки у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. За словами Віталія Савіна, вона триватиме до 10 жовтня. Кожен відвідувач, переглянувши експозицію, зможе проголосувати за світлину, яка йому найбільше сподобалася. По закінченню виставки ми підрахуємо голоси і оголошимо переможця, який отримує приз глядацьких симпатій. Хмельничанин Денис Баблюк єдиний у складі збірної України представить область на чемпіонаті світу з кульової стрільби, розповів голова обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. До Кореї, де 1 вересня стартують міжнародні змагання, спортсмен виїхав вчора. Там він виступить у вправі ГП-11А, що складається з 40 пострілів змішаного бігу, ГП-12, де спортсмен зробить 30 пострілів повільного бігу і стільки швидкого, і вправі МГ-12, де стрілятиме з малокаліберної гвинтівки по рухомій мішені. Нагадаю, Денис Баблюк 2 роки отримує звання найкращого стрілка України. Цього року він став 3-разовим чемпіоном Європи серед юніорів. Як Денис Баблюк виступить на чемпіонаті світу з кульової стрільби, буде відомо за 2 тижні. Це остання інформація випуску. Побачимось о 17:00.